Вперше кров Сергій Ващенко здав, аби врятувати життя близькій людині. Це було у 1992 році. Відтоді, розповідає чоловік, до обласного центру крові він приходить 1-2 рази на місяць. Було, що 2 рази в місяць здавав, місяців 2-3 підряд. Як потреба була, мені приходив на центр крові, визивали мене як донора, здавав. Треба, значить треба. 244 без оплатних донації – це 103 літри безоплатно здав крові і компоненти крові. Подвига я в цьому не бачив. Здавав кров Сергій і для українських військових. У нас постійно хтось потребує. Також мої побратими, я в АТО був, хлопці поранення теж потребують в крові. 2 години пов'язочку ви не знімаєте. Як ви себе почуваєте? Добре. Дякую вам за здачу, чекаємо вас знову у нас. Дякую, буду. Все нормально, відчуваю себе нормально. Ніяких побочних ефектів, нічого немає. Дружина Сергія, Любов Грінчук, працює в обласному центрі крові. Жінка розповіла, аби підтримати чоловіка, також стала доноркою. Я відношусь до того, що він здає, дуже позитивно. Я постійно його підтримую. Постійно кажу, здавай, це потрібно. Я й сама буваю, здаю кров. Сергій за 28 років здійснив в нашому закладі більше 200 донацій і здав 103 літра крові, що є рекордом серед донорів. Він є прикладом для інших, тому що це подвиг, який не кожен може здійснити, тому що треба мати гарний стан здоров'я, бажання і можливість відвідати центр крові. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.